On issues like Ukraine, on issues like Syria. У таких питаннях, як щодо України, щодо Сирії, ми маємо дуже визначні відмінності. І я сподіваюся, що новообраний президент матиме такий самий конструктивний підхід, шукаючи галузі, в яких ми можемо співпрацювати з Росією, де наші цінності та інтереси збігаються. Але також сподіваюся, що новообраний президент матиме волю протистояти Росії там, де вона відхиляється від наших цінностей та міжнародних норм. Я не очікую, що новообраний президент буде точно повторювати наш план або наш підхід. Але я сподіваюся, що він не піде просто на суто прагматичний підхід реальної політики і не запропонує щось таке, як якщо ми просто йдемо на якісь оборудки з Росією, навіть якщо це заподіє біль людям або навіть якщо це порушує міжнародні норми, якщо це робить малі країни уразливими або створює довгострокові проблеми в таких регіонах, як Сирія, ми просто робимо те, що нам зручно в той час.